Впродовж минулої доби Закарпаття відчуло силу потужного північного циклону, який приніс з собою значне погіршення погодних умов. Сильні дощі, які супроводжувалися шквалистим посиленням вітру до 25 метрів за секунду, спостерігались на території всієї області. В горах вітер досяг позначки 40 метрів за секунду, що характеризується як вітер ураганної сили. Загалом, за наявною інформацією, яка на даний момент у нас є, протягом всієї доби по на більшій частині території Закарпатської області пройшли сильні, місцями дуже сильні опади, переважно вигляд дощу та мокрого снігу, в горах подекуди снігу. Загальний фон опадів становив 10-40 мм, в горах подекуди випало майже до 90 мм опадів. Найбільше випало в східних районах області – це Тячівський, Рахівський, Міжгірський район. Там були зафіксовані найбільші опади – від 50 до 90 мм опадів. Разом із цим негода завдала негативних наслідків інфраструктурі краю. За інформацією рятувальних служб, 27 населених пунктів області повністю залишилися без електропостачання. Ще 13 – частково. Сильний вітер спричинив повалення дерев на дороги, а на перевалах через снігопад був ускладнений рух автотранспорту. Окрім того, внаслідок негоди, саме сильного вітру, а також дощу, відбулось повалення 14 дерев на території області. У двох випадках, а саме на Яблунецькому перевалі та на автошляху Київ-Чоп в Смолянському районі, дерева падали на автошляхи, внаслідок чого було призупинено рух транспортних засобів, він здійснювався в обмеженому режимі по одній полосі автошляху. На даний момент вже всі дерева розкрижовані, було усунуто з всіх дорожніх полотен, а також з всіх інших місць їх падіння. Негода завдала збитків і приватному сектору. Зокрема, в Рахівському та Свалявському районах було частково пошкоджено дві покрівлі приватних будинків та підтоплено 11 дворогосподарств. Наразі рятувальники проводять відкачку води. Оперативно було здійснено відкачку води з дворогосподарств, які було підтоплено внаслідок сильного дощу та захаращеності водовідвідних каналів. Ті випадки виникали у місті Рахів та Свалявському районі. Там рятувальники відкачали понад 1000 кубічних метрів води. Інформації про травмованих або ж загиблих наразі немає. Однак рятувальники закликають закарпатців бути уважними. Адже сильні дощі з поривчастим вітром спостерігатимуть ще протягом наступної доби.